В Україні хочуть запровадити штрафи за порушення комендантської години. Відповідний законопроєкт народні депутати вже ухвалили у першому читанні. Чому вирішили це зробити на другому році війни? Яка відповідальність на тепер? Що загрожуватиме порушникам комендантської години після набуття документом чинності, звісно, в разі його ухвалення? Жанна Дучак розкаже більше. Комендантську годину як одне із обмежень режиму воєнного стану в Україні ввели в перший же день повномасштабної війни. І тривала вона спочатку майже у всіх регіонах з 10-ї години вечора до 6-7 ранку. Зараз в кожній області свої часові рамки, заборона на роботу ресторанів, кафе та перебування на вулиці без спеціальної перепустки. Для чого він введений? Це дієвий спосіб підтримання правопорядку у населених пунктах під час війни. Щодо зменшення вуличної злочинності, виявлення диверсійних груп. На Прикарпатті комендантська година розпочинається опівночі і триває до 5 ранку. Зараз на годиннику 12:30. Ми в середмісті Івано-Франківська. Тож перевіримо, чи дотримуються прикарпатці комендантської години. В рейд вирушаємо разом із пішим поліцейським патрулем. Ігор та Василина – напарники. В тандемі працюють вже не один місяць. Кажуть, їхня територія патрулювання – центральні вулиці Івано-Франківська. А ось і перший на сьогодні порушник. Доброго вечора. Доброго вечора. Національна поліція, звідки куди? З гостей додому їду. Бачили годину? Хлопець-студент. Каже, гостював у подруги і втратив лік часу. Щоправда, нічого страшного у своєму вчинку не бачить. Більше того, не зовсім розуміє і мети запровадження комендантської години в країні. Як ви думаєте, для чого придумали комендантську годину? Чесно, я без поняття. Поліцейські кажуть, у будні фіксують не так багато порушників. За вечір ж десяток людей. Більше їх у вихідні і на свята. В різні сезони, в різну пору року, в різні погодні умови теж сприяють. Тобто зараз холодно і зараз менше людей перебуває на вулиці. Літом, звичайно, було більше. А це вже один із контрольно-пропускних пунктів на в'їзді в місто. За півгодини тут наша знімальна група нарахувала більше 20 машин. І лише частина водіїв мала спеціальні перепустки. Чому порушити комендантську годину? Їхав забрати дівчину. Що? Їхав забрати дівчину. А чому не можна було швидше це зробити? На жаль, якби міг, забрав би швидше. Я перепрошую. Це один випадок. Я знаю, що не можна. Так. Я дотримуюсь комендантської години. На початках війни, думаю, що було менше таких порушників. Люди більше відповідально ставилися до цього. А зараз почали більш порушувати комендантську годину. Ми перевіряємо наявні документи. Якщо всі документи відповідають особі, ми попереджуємо їм, щоб більше такого не повторювалося. Я хочу сказати, що найменше порушників фіксується у прифронтових областях. Да? А, наприклад, у місті Києві може бути і більше тисячі людей за ніч. Тобто, знаєте, там, де ближче війна, там люди більш усвідомлюють, що є комендантська година і порушувати її не можна. Одна із причин, чому так багато українців порушують комендантську годину – це відсутність відповідальності за це, кажуть поліцейські. З ними проводиться профілактична бесіда щодо недотримання комендантської години. І вони прямують додому. Є багато людей, які все-таки вважають, а що такого, якщо я порушив? Відповідальності за це немає. І все-таки повинна бути відповідальність. Якщо є заборона, то має бути відповідальність, вважають і парламентарі. Тому на днях підтримали в першому читанні законопроєкт про запровадження адміністративної відповідальності за порушення комендантської години. Ідея даного законопроєкту була зареєстрована ще навесні 2022 року. Але ми сподівалися, що наші громадяни вони будуть розуміти, що порушувати комендантську годину не можна. Але, на жаль, ми бачимо тисячі порушників по всій території України. Якщо документ приймуть, на українців чекають чималі штрафи за порушення комендантської години – від 8,5 до 17 тисяч гривень. Тим, кого спіймають повторно, доведеться викласти вдвічі більшу суму. Для бізнесу покарання іще суворіше – від 51 тисячі до 102 тисяч гривень. При повторному порушенні сума зросте до 340 тисяч гривень. Якщо ми кажемо про суб'єктів господарювання, то ви
самі бачили розслідування журналістів, да, які заклади працюють у Києві, і скільки грошей треба для того, щоб взагалі в цей заклад попасти і замовити хоча б там чай або каву. І ми розуміємо, що низький штраф, просто вони будуть, знаєте, більше просто заробляти, щоб покривати ці витрати. Високі штрафи, впевнені народні обранці, зменшать і кількість порушників комендантської години на вулицях та дорогах. Зараз відвести штрафи, тобто адміністративне порушення і штрафи у 8-10 гривень. Якщо б ви знали, що буде такий штраф, ви б швидше виїхав? Мабуть, що так. Передбачені в законопроєкті ситуації, коли за перебування на вулиці під час комендантської години штрафувати не будуть. Наприклад, якщо людина повертається з потяга і в неї є відповідний квиток або прямує в лікарню. Протоколи про порушення комендантської години складатимуть працівники Нацполіції, а розглядатимуть районні суди. Прийняти законопроєкт в цілому депутати планують вже на початку наступного року. Жанна Дучак, Зіною Автонас, подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.